Вітаємо! В сьогоднішньому спецвипуску ми приділимо увагу повідомленню, що було отримано від антигеноцид-руху – міжнародного руху просвіти, який вчасно викриває і документує для народу небезпечні тенденції розвитку, що можуть призвести до масового знищення людей. Особливо відносно так званої «арабської весни» і контрольованого ззовні розвитку подій у світі, антигеноцид-рух закликає всіх до спільного дослідження та розслідування. Тепер твердження антигеноцид-руху. Ми закликаємо все населення світу до тверезого розмірковування разом з нами, щоб розуміти тенденції розвитку. Це зовсім не збіг, що всі уявні зусилля навколо сирійської або загальної арабської весни ведуть до ще більшого хаосу. Численні незаперечні докази свідчать про те, що метою гуманних військових агітаторів та їх союзників є загальний хаос в народі. Куплені ними солдати штовхають у хаос цілі народи. Їх безсумнівно темний план звучить так – порядок із хаосу. Прагнучи до світового панування, правляча верхівка вже десятиліттями розпалює цей хаос у народі. Їх мета – народи повинні стати настільки дестабілізованими і безконтрольними, щоб зрештою весь світ волав про тверду руку, яка б могла подбати про мир, спокій і порядок. На цей крик вона сама, сіюча хаос і прагнуча до світового панування правляча верхівка, і хоче відразу ж відповісти в образі Спасителя. Обраний ними світовий правитель, їх єдина світова релігія, їх єдина електронна світова валюта. Визначена ними ціль. Чи це американці? Хто визначає такі цілі? Чи це ізраїльтяни? Англійці? Французи? Хто все це робить? Ні ті, ні інші, адже широкі маси в Америці не бажають нічого іншого, як лише миру. Так само і британський, і французький народ. Усі хочуть лише миру. Кожен народ на цій землі в підсумку хоче жити в мирі. Але хто абсолютно не хоче жити в спокої та мирі – це інтернаціонально діюча правляча верхівка, яка невтомно працює за своїх темних лаштунків. Ця правляча верхівка, що налічує загалом менше тисячі людей, володіє майже всіма фінансами світу. Вони використовують фінанси, щоб ввести людей у хаос. У їх володінні перебувають найбільші у світі концерни з виробництва зброї. Так вони керують цілими арміями на власний розсуд. Крім того, взагалі в їх руках найвпливовіші і найбільші концерни у світі, наприклад, засоби масової інформації, продовольчі, фарма- і нафтоконцерни та інші. У повну залежність від них потрапили політики будь-якого напрямку, навіть освітні та правові системи. Їх економічна влада домінує в усій західній та близькосхідній політиці, що ще раз підтвердилося на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. А країнами, які цей план все ж вчасно встигли розгадати, були поряд з Іраком, Лівією, Сирією та іншими – Іран, Росія і Китай. Тому вище перелічені держави ніколи б не підкорилися новому світовому порядку цієї правлячої верхівки, що змовилася. І навіть зараз не підкоряються, коли вона дедалі більше виставляє себе рятівником усього світу та обіцяє стабільний мир і добробут на всій землі. Шановні глядачі, якщо точка зору антигеноцид-руху відповідає дійсності, то завдяки їй найближчим часом стане легко навіть необізнаним у політиці, економіці чи релігії точно передбачити подальший розвиток стану справ у світі. Тому що будь-які старання задля порятунку фінансів, миру в усьому світі або в релігії так довго будуть вести лише до ще більшого хаосу в народі, поки не дійде до всесвітнього волання про одного великого і сильного світового правителя. А всі країни, такі як Китай, Росія, Іран та інші, які змогли розпізнати підступні дії цієї прагнучої до світового панування правлячої еліти, будуть так довго дискредитувати, поплюжити і змішувати з болотом, що Третя світова війна проти них здасться виправданою дією. Антигеноцид-рух рекомендує: нехай жодна армія світу більше не буде в розпорядженні цих сіючих хаос змовників. А ви, народи всього світу, зважаючи на сказане, уважно спостерігайте за всім і судіть самі, чи це так. Чи підтвердиться сказане, стежте у наступних випусках. До зустрічі!